чому зверталися до всіх політичних партій, громадських організацій, патріотично налаштованих громадян, для того, щоб з урахуванням до ситуації, яка у нас є в області, показати приклад нашому населенню, прийти в військовий комісаріат і для того, щоб бути прийти на доброкомплектування визначених військових частин Збройних сил України і інших формувань. Відповідно, ми звернулися і до антикорупційного комітету щодо такої організації. Що стосується, також було звернення до нас громадян, і що стосується призову депутатів всіх рівнів, значить, ми проводимо оповіщення, вручення повісток депутатам всіх рівнів. От, наприклад, у нас по місту Чернівці відкликнулись у нас і, ну, так, небагато, скажімо так, але так, результат конкретний я вже завтра-післязавтра вам доповім. І депутати і фронту змін, і Батьківщини району в рівні міста Чернівці, для того, щоб вони виявили бажання прийти на доукомплектування і не одні, так своїми партійними побратимами, своїми партійними друзями на укомплектування військової частини. Ну і відповідно сьогодні ваше зібрання, що стосується антикорупційного комітету, я так розумію, в цьому напрямку, в цьому підтвердження цього нашого збирання.